Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні я хочу розповісти про книги, які мені не сподобались. Якщо ви вперше на моєму каналі або не бачили ще відео з рубрики «Суб'єктивно про книги», то скажу, що це ролики, в яких я сварюсь на книги. Звісно, в цих книгах, які я сьогодні показуватиму, які я загалом показую, є щось хороше. Але я чомусь побачила тільки негатив, і про нього вам зараз розповім. А ще, може, тому що я дуже люблю сваритись на книги, тож давайте почнемо. І перша книга, яка дістанеться на горіхи, це «Пластилін». Це детектив з елементами психологізму. І я скажу чесно, коли я починаю читати детективи, власне, з цим було те саме, я не ставлю на книгу жодних ставок. Я завжди переконана, що детектив – це той жанр, під який мозок просто відпочиває. І зазвичай, окрім поганих детективів, я розрізняю два види детективів. Це хороший, в якому по ходу діла ти починаєш сам здогадуватись, хто вбивця. Абсолютно не акцентуючи на цьому увагу, просто сам сюжет тебе веде так, що ти розумієш, що о, цей, мабуть, все-таки вбивця. І дуже хороший – це коли ти не здогадуєшся, хто вбивця, і коли автор нарешті розкриває всі карти, ти такий – ого! Але дуже важливо в другому варіанті, аби був сильний мотив. Тобто, коли вже стане все ясно, було зрозуміло, чому вбивця вбив. В цій книзі з мотивом дуже велика проблема. Але давайте по порядку. Почнемо з того, що головний герой Кекс. Так, це його прізвисько. І знаєте, я не з тих людей, які вважають, що в книзі обов'язково все повинно мати якийсь сенс, подвійне дно і глибину. Я не вважаю, що якщо автор написав про рожеві стіни, то він має на увазі там ще щось, окрім рожевих стін. Але головний герой Кекс, що автор хотів цим сказати? Що, власне, трапилось? На корпоративі у колишніх колег Кекса трапилось вбивство. Загинули всі. Ну і, власне, Кекс, як самі розумієте, померли його колишні колеги. Просто зацікавився цією історією. Я не можу сказати, що він тут вів якось детектив, чи що він намагався якось розслідувати вбивство. Я навіть більше скажу, у мене склалось враження, що Кекс хоче зробити все, аби то вбивство ніхто ніколи не розслідував. Тому що, ну, він приходить до поліцейської, питається там, як справи. Він приходить до свідків і розпитує їх, але так начебто, ну, попитаю, аби було, для галочки. Були місця, де він міг далі рухати сюжет, він міг щось робити, а натомість він такий, ну все, давайте, вернусь завтра. Ну, тобто робив абсолютно нелогічні дії. Крім того, в книзі, окрім оцієї, власне, сюжетної лінії, було дуже багато коперсань в голові отого Кекса. І оце коперсання було настільки недоречним, і я розумію, що по задумці автора це мало нас підводити, власне, до того, хто вбив, до того, що, власне, трапилось. Але ніколи це не підводило. Це просто виглядало, як начебто шматок тексту, який виліпили зовсім іншої книги. Це було настільки нелогічно і місцями неправильно, коли ти намагаєшся дізнатися, хто вбив 11 людей. І там така прям історія, і такий замут, і це все так цікаво. І тут авторка хляп з тебе в історію, коли Кекс їде в маршрутці і радується вагітним жінкам. Серйозно? Ні, насправді, коли ви дочитаєте до кінця, все це має сенс. Але почекайте з кінцем. Окрім кінця книги, є ще й половина, яка була абсолютно нудна, абсолютно нецікаво, між нами кажучи, написана. Але кінець. Мені здається, що авторка поставила основну ставку саме на кінець книги. І за що не хочу спойлерити, але коли ви дізнаєтесь, хто вбивця, ви будете шоковані. Я була шокована. Але це ніяк не витягнуло книгу. Мені здається, навіть навпаки, тому що авторка нам дала неймовірний поворот просто на 180 градусів. Вона дала просто такий кінець, після якого ще, ну, я кліпала очима десь хвилин 20, не могла зрозуміти, що, власне, трапилось. Але при такому закрученому фіналі, при такій неймовірній, шокуючій правді, хто вбивця, абсолютно незрозумілий мотив. От просто нуль. І мені здається, що детектив, якому не зрозуміло, чому вбивця зробив злочин, і єдине, чому можна виправити цей злочин, це якимось психічним розладом, це фігня на детектив. Перейдемо від детективів до чтива справжніх панянок. Всякому випадку, Ольга Фреймут вважає, що саме таку книгу читають справжні панянки. У мене, звісно, враження, що Ользі Фреймут до справжньої панянки, як Єлизаветі ІІ до Нового чи Нижнього Роздолу, чи звідки там ця ведуча, але книгу Ольги Фреймут з назвою «Етикет» я все-таки купила. І почну одразу ж з плюсів. Основний плюс цієї книги, що виглядає вона дуже-дуже гарно. Тому якщо вам для інстаграму, для розкладок потрібна симпатична книжка, то я реально рекомендую її купити, правда? Вона справді виглядає дуже інстаграмно, але на цьому, мабуть, всі її плюси і закінчуються.
Власне, книжка називається «Етикет». І якщо, наприклад, якийсь читач звалиться з місяця, абсолютно не знаючи, хто така Ольга Фреймонт, і купить цю книгу в книгарні, в надії, що дізнається трошки більше про етикет нашого покоління, то він, мабуть, дуже вжахнеться, тому що від етикету в цій книзі просто назва. У мене навіть склалось враження, що з історією етикету авторка теж не знайома, тому що якби французькі королі, які придумали етикет як перелік правил, як потрібно поводитись при дворі, знали, що у 2018 році українська ведуча в етикеті писатиме про те, як народжувати, вони б, мабуть, вжахнули. Про самі правила етикету Ольги Фреймонт я не говоритиму по одній простій причині. Авторка вже все проспойлерила в своїх соціальних мережах. Тому, якщо ви слідкуєте за Ольгою Фреймонт, або хоча б разок були в її соціальних мережах, то ви точно знаєте, як, до прикладу, вона поводиться з нянечками, які б'ють її дітей. Ви точно знаєте, як вона вважає, що потрібно плакати перед чоловіками. Мене ж більше обурило навіть не те, що в цій книзі немає нічого спільного з етикетом. Я здогадувалася, що тут не буде реального етикету. Мене обурило те, що 80% книги – це реально пости з соціальних мереж Ольги Фреймонт. І мені здається, що це навіть якесь трошки жлобство і нечесність по відношенню до своїх фанатів, тому що сенс випускати книгу зі своїх же постів в інстаграмі. Окрім того, в книзі є реклама. В всякому випадку, саме так я розцінюю цей розділ з тим, як потрібно народжувати, тому що авторка розповідає про свій досвід народжування в клініці і Ісіда, і о чудо, партнерами випуску цієї книги є клініка Ісіда. Як то кажуть, співпадіння? Не думаю. Мені здається, що справжня панянка не мала би так низько опускатися і давати рекламу у своїй прекрасній книзі про етикет. Загалом, книгу я рекомендую, якщо вам немає чим зайнятись, ну, мабуть, годинку часу. Але якщо ви хочете дізнатися щось про етикет, то теж потрібно пройти повз. І наступна книга, яка потрапила сюди абсолютно випадково, це «При надії від Леонардо Дискурсу». Чому випадково? Тому що насправді книжка мені сподобалась. Не на 100%, не уся, але сподобалась. Ця книга містить 9 неймовірних історій українських жінок про вагітність. Вони діляться своїм власним досвідом, і що мені в цій книзі сподобалось, що вона реальна. Тобто тут немає цих рожевих шмарків по всій книзі, немає єдинорожиків, які скачуть, немає цих історій про метелики в животі, і про рухи в животі, і то явно не вчорашня котлета. І от саме ця реальність підкупляє. Тут є деякі історії, які реально звучать дуже цікаво. До прикладу, Ірина Карпа, я знову згадала, як я її люблю, тому що декілька років тому назад, здається, перечитала всі її книжки. І от шкодую, що вона більше нічого не пише. І так само мене вразила історія Мар'яни Кіяновської. Вона була настільки неймовірна, знаєте, до нервів вона приймала, це було дуже цікаво. Але деякі історії на фоні цієї всієї реальності, правди, звучали настільки надуманими, настільки нафантазованими, настільки надміру моралізованими і надто драматизованими, що вони видавались мені, знаєте, як начебто зовсім недоречними в цьому тексті. Мені їх не хотілося читати, я вам навіть скажу чесно, що одну я просто прогортала. Вона мені після Ірини Карпи і Мар'яни Кіяновської звучала просто неправдоподібно. Я не могла розуміти, що вона тут робить. Я, звісно, не називатиму конкретно, чиї оповідання мені не сподобались. Читайте самі, робіть висновки самі, тому що книгу загалом, якщо чесно, я рекомендую. Але я думаю, з однією поправочкою, тому що реально вагітним і тим, хто щойно народив, книжка, думаю, не сподобається. Тому що тут надто багато реальності. Тут історії про те, що діти не даються легко. Тут історії про хвороби під час вагітності. Тут історії про те, тут історії про страхи, бо не всі діти з'являються на світ бажаними. І мені здається, що для вагітних це вони і так знають, наскільки це важко, і що насправді метелики в животі це звучить гарно, а по факту таке собі. Кому ж ця книга точно сподобається? Думаю, вона підійде до смаку тим, хто з цікавістю дивиться на цей стан. Знаєте, з інтересом, таким холодним, тверезим розрахунком. В всякому випадку, я зараз дивлюсь на вагітність саме так, і ця книга мені лягла в руку. Звісно, не всі оповідання, як я вам вже сказала, деякі були надто натягнутими, надуманими і так далі, і тому подібне. Але загалом, за тих 2-3 оповідання, які включили в мені щось, я книгу рекомендую і дякую Дискурсусу за те, що, власне, вона отака от вийшла. Є декілька, які мені просто хотілося вирвати з цієї книжки. Ну,
Не знаю, мабуть, питання до авторів, які написали ці оповідання. Не знаю. Власне, саме такі книги мені не сподобались останнім часом. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам ж, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки хороші книги. До зустрічі!